Благодійний ярмарок, святковий концерт, ігри з аніматорами, а ще цікаві майстер-класи. Робимо ангела з ниточок. Це такий помічник наш, він на небі, але він тут на землі обов'язково присутній. Вибирається будь-який колір, вибирається крильця. Так, ручки. Зараз. На площі Петафів в Ужгороді яблуку ніде впасти. Свято «Маленькі серця волелюбної України» для дітвори тут організували волонтери. Для дітей ми робимо якусь радість, щоб діти себе більш комфортно відчували себе, щоб вони не відчували того, що в нас в країні йде війна. Діти долучилися й до важливої справи. Разом з волонтерами плели маскувальні сітки для військових. Два вправо, раз, два вниз. Раз, два вліво, раз, два вверх. Сітка для того, щоб літати низькі і відправляти для воєнних, щоб вони могли замаскируватись і щоб до них ракети не попали. Іванна прийшла на свято разом з мамою. Одразу знайшла для себе заняття. Малює. Це сердечко для того, щоб, як я люблю сильно Україну, і щоб у них піднялось дуже сильно настрій. І це означає, що я дуже сильно люблю ЗСУ. Цей малюнок разом з іншими волонтери пообіцяли доставити нашим захисникам. Щотижня провідуємо військових у шпиталях, то ми їм будемо нести ці малюночки. Ви наша надія, ми у вас віримо, перемоги, перемога за нами. Ці їхні маленькі сердечка вірять в нашу перемогу, та як і ми дорослі. Поки малеча розважалася, батьки донатили. Ідею проведення благодійних свят вітають радо. Пані Вікторія на святі разом з внучкою зробила для свого зятя оберіг. Чоловік на фронті з перших днів Великої війни. Ліза передасть своєму батькові на фронт. Да, Єлизавета? Звісно, переживаємо, молимося. Особливо останні дні. Ми самі з Харкова, тому нам дуже дорого все це. За зібрані кошти під час свята волонтери планують купити дрон, аби ще на крок наблизити перемогу України.